Цим вантажівкам більше 20 років, проте після вмілого ремонту та фарбування вони як нові. Причина такого перевтілення, на жаль, війна в країні. П'ятеро аграріїв Шепетівщини трудились не один день, аби ці КАМАЗи виглядали добре як ззовні, так і зсередини. КАМАЗи всі пройшли технічне обслуговування, починає від заміни всіх мастил, гальмівної системи, охолоджуючої системи, покраски. І технічний стан провівся так, щоб вони там допомагали і працювали, і не ламалися. На підприємстві для військових відремонтували вже не одну одиницю. От і над покращенням технічного стану КАМАЗів автомеханіки працювали не вперше. У цих вантажівках переглянута кожна деталь. Майстри дають гарантію, на фронті ці велетні працюватимуть справно. Стан, так як дивлячись на те, що вони не нові, вже КАМАЗи мають багато років, але технічний стан на них на четвірочку твердо. До такого перевтілення КАМАЗи працювали для потреб селян, якими у свою чергу переймається корпорація «Сварогвестгруп». Проте військовим на Сході вкрай необхідна підтримка не лише кадровим резервом, а й бойовими одиницями. Дані автомобілі протягом цього місяця готувалися, проводився капітальний ремонт двигуна, кузова, шасі. Автомобілі були дообладнані заправним інвентарем, ЗІПом, шансовим інструментом. Дана техніка за своїми технічними характеристиками в даний час може виконувати відповідні завдання за призначенням. В рамках положення про транспортний обов'язок по всій країні продовжується підтримка транспортом підприємств національної економіки наших військових. Не винятком стало й товариство «Серединецьке», що входить до складу корпорації «Сварогвестгруп». Окрему подяку хочеться висловити корпорації «Сварогвестгруп», усьому керівному складу, який допоміг вчасно, в поставлені сроки, оновити дані транспортні засоби, забезпечити їх усім необхідним обладнанням і доставку їх до пункту призначення. КАМАЗи, розмальовані національною символікою, рушають на автобазу, а звідти після дозавантаження необхідною провізією відправлятимуться в небезпечну подорож.